Нічого, дуже все класно. Мої хороші, зараз у нас буде англійська мова, тому зараз ми трішечки переставимо уроки місцями. А що? А второй урок хто буде? А второй урок буде математика, а третій ЯДС. Добре. Ну, подивимося, ну трішечки у нас в мене просто переставилися уроки місцями, ну нічого страшного. Все добре. Так, а сьогодні у нас 4 урока. Так, сьогодні ні. А, українська мова, вибачте, ЯДС я вам не планувала сьогодні, збила вас з пантелику. Ні. Все, зараз у нас англійська, потім математика, потім українська мова. ЯДС сьогодні не буде. Сьогодні тільки 3 урока буде. А вже з понеділка я вже скину вам остаточний розклад, по якому ми будемо з вами працювати, і змін в розкладі, звичайно, вже так не буде. Ще остаточного розкладу не було, тому я так ставила. Такий урок, який хотіла. А це вже з понеділка буде уже урок, який у нас запланований, і той, який ми будемо, над яким ми будемо працювати. Окей. Okay. Good morning, children. I'm glad to see you our lessons. Hello, hello. Hello. Let's go to work. Окей, ми починаємо з вами працювати. And let's go. Welcome, Sing a Song Lesson. Запрошую вас на наш урок. І як завжди, ми працюємо з підручником Smart Junior and our copy book. І сьогодні ми будемо працювати з нашим зошитком. Тому, будь ласка, на урок нам потрібно зошиток, на урок нам потрібен підручничок. Все. І, звичайно, наші голівки для того, щоб пригадувати і повторювати те, що ми з вами вже знаємо. Окей. Перш ніж ми будемо з вами, зараз поки вмикається наша презентація, давайте зараз швиденько з вами, будь ласка, вимкніть всі звук, ну, або не те, що вимкніть звук, а якщо хтось заважає, ви знаєте, що буде вам заважати, то, будь ласка, я вас дуже прошу, вимикайте звук. Добре? Окей, let's go to work. Пригадаємо ми з вами минулий урок. Ми пригадували на минулому уроці кольори та рахунок. Котики, ви в мене зависаєте. А ви у мене. Я тільки у вас. Ну все, зараз завантажується презентація, ми починаємо працювати. Добре, давайте з вами пригадаємо, як у нас буде червоний, Матвій? Червоний буде ред. Софія, синій. Блу. Блу. Будь ласка, Кароліна, жовтий. Єлоу. Даша, будь ласка, зелений. Green. Green. Коричневий. Brown. Рінатик, білий. White. Максим, чорний. Black. Рожевий. Pink. Окей. Давайте з вами пригадаємо рахунок. Злата, Свистун, порахуй мені від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будь ласка, Кіра, порахуй мені, будь ласка, від 1 до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Окей, добре, молодці. Яку відповідь ми даємо на запитання, будь ласка, how are you, Злата Свистун? How are you? I'm fine. О, ні. How? Оля. Great. I'm great, I'm good, I'm wonderful, I'm fine. Будь ласка, що, як ми перекладемо з вами? How are you? Що це я запитала? Як справи? Як справи? Окей. Яку ми відповідь, будь ласка, Матвій, дамо на запитання How old are you? Як тебе справи? How old are you? How old are you? Скільки
тобі років? Скільки тобі років? Як ми даємо відповідь на це запитання? Eight. I'm eight. Рінат, how old are you? I'm eight. I'm eight. Будь ласка, Артем, how old are you? Глеб, убрать. I'm eight. Да? Кира, how old are you? I am nine. I'm nine. Okay. Все, добре, молодці, трішечки пригадали, кожного року ми будемо так з вами повторювати, тому все будемо пам'ятати. Добре, будь ласка, сьогодні тема нашого уроку – appearance. Appearance ми на минулому році з вами вже почали розглядати. Це наша зовнішність. Що сьогодні ми будемо з вами пригадувати? Сьогодні на уроці ми будемо з вами today read, читати, listen, слухати, point показувати, write, писати, listen, repeat and translate. Ми будемо слухати, повторювати і перекладати, act, і будемо, звичайно, працювати у парах. Ну що ж, мої хороші, переходимо до нашої роботи, не гаємо часу. Open your book page, відкриваємо наш підручничок на сторіночці 7, page 7, please. Look at our lessons. Давайте подивимося на наш урок. Welcome Sing a Song Lesson. Запрошую на урок Sing. Це що? Пісень та музики. Музичного уроку. Сьогодні у нас такий буде з вами урок. Але перш ніж ми будемо з вами переходити до... З вами подивимося. Я сьогодні спробувала вивести на екран... Але, звичайно, трішечки зі звуком, тому будемо слухати і мене, і співрозмовника, який буде нам допомагати проводити урок. Отже, перед вами зараз з'являється сторінка підручник. Можемо цикл уроків за підручником Smart Junior для 3 класу. Заспівай пісню. Працюємо сьогодні. Спершу почнемо з нових слів. Отже, спершу почнемо з нових слів, які будуть у нас з вами сьогодні на уроці. Давайте зараз з вами подивимося і спробуємо спочатку, ми спочатку прослухаємо, ми спочатку з вами самостійно прочитаємо, а потім прослухаємо. Даша, будь ласка. Pretty. Як можемо перекласти pretty? Яка це? Короткі волоси. Добре, читаємо. Pretty. Далі, яка? Ugly. Curly. Ви там шепотіть. Curly hair. Long hair. Purple. Добре, а тепер давайте ще раз прослухаємо. Гарненька. Ugly. Потворний. Хтось. Straight hair. Пряме волосся. Curly hair. Кучеряве волосся. Long hair. Довге волосся. Purple. Purple. Окей, повернуся ще раз до нашої сторіночки. І давайте ще раз з вами назвемо ці слова. Назвемо ці слова. Отже, pretty. Яка це? Pretty. Яка це? Pretty. Ми слухали тільки що, говорилося. Pretty. Яка це? Ми ці слова вчили з вами у другому класі. Красива. Гарненька, молодець, Діма. Ugly. Яка це? Зла. Не зла, це, ну дивіться, потворна звучить дуже погано. Ми будемо говорити pretty – красива, а ugly – некрасива. Добре? Добре. Straight hair. Яке це волосся? Короткі. Пряме волосся – straight. Далі – curly hair. Кучеряве волосся. Long hair. Длинне волосся. І purple. Який це? Фіолетовий. Отже, сьогодні ми з вами знайомимося з цими словами, тому що, Кароліна, тому що вони
будуть у нас з'являтися протягом нашого уроку. Давайте подивимося з вами ще раз на вправу 1 і спробуємо прочитати. Але тут іще, дітки, додавалися нові фразки, нові слова. Отже, гарненька, як буде? Називаємо? Pretty. A pretty. Ми правило вчили. Так, добре. Пряме волосся. Straight hair. Окей, а тепер дивимося. Fair hair. Яке це? А ну, fair. Коротке. Ні. Кучеряве. Ну, curly. Кучеряве. А в неї яке волосся кольором? Жовте. Воно світле. Fair перекладається як світле волосся. Long hair. Довге волосся. Brown hair. Коричневе. Потрібний, гарний, так? Далі, у хлопчика curly hair. Кучеряве волосся. Чорне волосся. Темне волосся. І дійшли до останнього, це у нас shirt. Якщо long – це довге, мале. То мале. Немає мала. Яке це? Коротке. Коротке волосся. Будь ласка, ще раз повторюємо. Pretty. Привіт. Максим, приятного апетиту. У вас зараз урок чи у вас зараз сніданок? Fair hair. Long hair. Long hair. Brown hair. Ugly. Ugly. Curly hair. Dark hair. Brown hair. Ці слова ми будемо з вами зустрічати на нашому уроці. На нашому уроці. Ви потім, коли переглянете відео, ви можете вдома ще самостійно прочитати ось ці слова і з'єднати самостійно з... Це така як міні-гра. Але ми не будемо на цьому зупинятися, тому що в нас час сьогодні обмежений. Добре, давайте подивимося з вами на вправу 1 нашого підручника. Вправа 1 – listen and point. Послухай та покажи. Перед нами зараз будуть три описи, і вам потрібно сказати, who is this? Кого це в нас описують? Будь ласка, допомагаємо мені читати і перекладати. Будь ласка, Рінаті. Hello. I'm Chucky. I'm a big fish. Fish. Далі. I've got big teeth. I'm big teeth. And purple fish. Fins. Okay, hello, I'm Sharky. Привіт, я Sharky, так? I'm a big fish. Я большая риба. Я велика риба. I've got big teeth and 3 purple fins. Я маю що? Big teeth. Я маю великі зуби. Зуби і and 3 purple fins. І маю 3 purple. 3 фіолетові що? Фінс. Плавці. Who is this, children? Хто це? Акула. This is a shark. Окей. Отже, це наша акула. Наступне, будь ласка. Матвій, читаємо. Was who? Who's that? Who fish name? What's his name?
fish name is Greg. He is good. Brown. Brown. Yes. She's hair. Hair. Is brown. Brown. Case. He's very nice. He's very nice. Who's that? Who's that? What's his name? Хто то? Хто то? Як його ім'я? His name is Greg. Максим, перекладай. His name is Greg. Його звуть Грен. Greg. He's Greg. Got brown eyes. У нього коричневі карі очі, Діма, молодець. Він, ну, у нього карі очі, він має карі очі. His hair is brown. Hair, це що? Давид, волосся, його волосся яке? Brown. Чорне, а яке? Коричневе, так? Або по-іншому каштанове ми можемо говорити. Добре. He's very nice. Він який? Дуже nice. Він дуже хороший. Він дуже милий, nice. Окей. Ось у нас наш Грек, так? Добре. І останнє, будь ласка, Злата, бабич, починай. Рот закривай. Fruit. Who's that? Who's that? Who's that? Who's what's her? What's her? What's her name? Okay, Kira, dale. Your name, Kira, далі, Злата, дякую. Your name is? Is Anna. Далі, друге, наступне. He's got for fair. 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 Okay. She's got fair hair. Окей, Давид Коршаков, наступне. Де? Ось що я стрілочкою показую. Her. Her. Eyes. Ні, я не вірю. Her eyes. Her eyes are green. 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 She's. She's. Pretty. Pretty girl. Dream. She's a pretty girl. Okay. Who's that? Who's that? What's her name? Хто то? Хто то? Як її ім'я? Будь ласка. Her name is Anna. Її звати Анна. She's got fair hair. Вона має що? Яке волосся? Дивимося. Має зелене. Her eyes are green. Зелені очі. В неї зелені очі, або її очі зелені. She's a pretty girl. У неї... Вона яка? Що значить pretty? Ми тільки що з вами читали ці слова. Вона красива. Вона гарненька дівчинка. А тепер давайте швиденько прочитаємо виділені слова у наших реченнях. Будь ласка, Таша. Таша, на екрані. Big fish. Таша, наступне. Pretty fish. Pretty. Будь ласка, прочитай правильно. Purple. Purple fins. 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 Purple fins. Окей. Софія, будь ласка. Girl. Brown.
Brown. Очі як будуть? Eyes. Eyes. Brown eyes. Наступне, Софія. Hair is... Is brown. Brown, молодець, Єгор, вмикаємо мікрофончик. Fair hair, правильно? Далі, друге. Hair is... Eyes and... It's a green. A green. Будь ласка, Глеб, останнє твоє. Green. Yes, pretty girl. Pretty girl. Отже, нам потрібно зараз буде таке завданнячко. Після того, як ми прослухаємо пісеньку, ми виконаємо невеличку вправу. Тому що наступне завдання в цій вправі – «Then sing» – «Заспівай». Будь ласка. Then sing. Smart friends. Hello, I'm Sharky, I'm a big fish. I've got big teeth and three purple fins. Who's that? Who's that? What's his name? His name is Greg. He's got brown eyes. His hair is a brown. He's very nice. Who's that? What's her name? Her name is Anna. She's got fair hair. Her eyes are green. She's a pretty girl. Ось така весела пісенька про smart friends. Так, будь ласка, вдома ви ще раз її прослухаєте. І... Яна Сергіївна, ви дуже громкі. Я дуже громка, Боже. Я зроблю себе тихіше. Добре, ви вдома ще раз прослухайте цю пісеньку, і потім, будь ласка, ми ще раз на наступний урок її прочитаємо. А ми крокуємо далі. Не дарма я зараз говорила, що буде невеличка вправа. Так, будь ласка. Що нам потрібно зробити? Отже, подивіться, у нас з вами пусті рядочки. Не дарма ми з вами тільки що читали ось ці виділені слова, тому що ось цими фразками big teeth, brown eyes, fair hair, pretty girls, fins нам потрібно доповнити наші речення. Допоможе доповнювати наша книжка і наша пісенька, яка знаходиться на вправі один. Отже, давайте подивимося з вами і швиденько його доповнимо. Hello, I'm Sharky, I'm a big fish, I've got... Що я маю? Яке слово сполучення пропущене? Good brown ears. Big teeth. I've got big teeth. Я маю великі зуби. And three. І три що? Purple fins і три плавці, правильно. Отже, ось повернулися ці словосполучення на свої місця. Далі. Who's that? What's his name? His name is Greg. He's got brown eyes. Правильно, він має карі очі. Добре, далі. Who's that? What's her name? Her name is Anna. She's got fair hair. Вона має світле волосся. Правильно? Her eyes are green. She's a pretty girl. А як? Правильно. Pretty. Pretty girl. Вона яка? Гарненька дівчинка. Отже, ми з вами ці фразки повернули, молодці,
на свої місця. І зараз ми з вами не зупиняємося, а крокуємо з вами далі, тому що зараз у нас буде невеличке повторення правила. Що саме ми будемо повторювати, зараз ви побачите. Лукадзе, подивилися, будь ласка. Перед вами є на нашому підручнику, в нашому підручнику на сторіночці 7 така табличка grammar, граматика, так? Ми повинні перш ніж зараз повторювати це правило, ми з вами пригадаємо, які займенники ми знаємо в англійській мові. Давайте пригадаємо, як буде англійською мовою я? I. You. Ми. The. Ми. Ви, правильно, господи, я Насріна вже, ви, молодці. Як будуть вони? They. They. Як буде він англійською мовою? We. Boy. Boy. Він. He. He. Вона. She. А як буде воно англійською мовою? Нема. Воно. Ми вчили. It. Добре, давайте зараз з вами прослухаємо невеличке правило ще раз. І запам'ятаємо. А зараз хвилиночка граматики. Якщо ми хочемо сказати, що комусь щось належить, ми використовуємо вираз have got, особливо, якщо це стосується зовнішності. Наприклад, I have got brown eyes. У мене карі очі. Не коричневі, можу сказати карі. They have got brown eyes. У них карі очі. Коли ми говоримо про третю особу однини, то hell змінюється на has. He has got brown eyes. У нього карі очі. She has got brown eyes. У неї карі очі. Отже, дивіться, третя особа однини – це він, вона, воно. Наприклад, він має, вона має, воно має. Коли у нас слова змінюються в третю особу однини, то у нас змінюється що? Наше слово. Тобто have змінюється на has. Це потрібно запам'ятати. І потрібно пам'ятати, що I, я, you, ти, we, ми, they, вони вживаються із часткою have got. Я маю, він має, ти маєш, вони мають. А третя особа однини he, він, she, вона, it, воно змінюється на has got і вживається із часткою has. He has got, she has got, it has got. Це пригадали, тому що в другому класі ми це з вами вчили. Давайте тепер подивимося невеличку відео. I have, you have, we have, they have. I have, you have, we have, they have. I... Отже, дивіться. I have, you have, we have, they have. Have, you have, we have. Запам'ятайте. He has, she has, it has. Добре, мої хороші, ми крокуємо далі, тому що час у нас вже обмежений і мав би у нас вже урок завершитися. Але подивіться, будь ласка, давайте швиденько прочитаємо наші фразки. Наші фразки і виконаємо наступне завданнячко. She has got brown eyes. Her hair is brown. What's her name? Вона має, подивіться, у нас є малюночки, правильно? Вона має коричневі очі, вона має коричневе, ну, каштанове або коричневе волосся. Як її звуть? What's your name? Як її звуть? Як її звуть? Ну, опис дівчинки було, як її звуть? Люсі, it's Люсі. Окей, тепер будьте уважні. Це був як зразочок. Отже, дивимося. У нас є Мері, Джош, Боб. Отже, he has good brown eyes, his hair is fair, what is his name? Тобто він має his, he. Бачимо, his, це третя особа однини. Якщо третя особа однини, то ми вживаємо has good. Тобто він має карі очі. Його волосся світле. Хто це? What is his name? It... Він має світле волосся. Хто це? Бо. Бо.
It's a boy. Тепер будьте уважні. У нас є Анна, Грег, Біл and Ліда. She has got, наприклад, я вам уже задаю самостійно питання. She. Якщо she, то це або Анна, або Ліда. She has got brown eyes. Her hair is brown. What's her name? Anna. Okay. He has got blue eyes. His hair is brown. What's his name? Greg. Грег, правильно, добре. Тобто ми вчимося з вами розрізняти, розрізняти. Добре, мої хороші, open your copybook, open your copybook. Відкриваємо наші робочі зошитки, page 2. Зараз я швиденько вам, мої хороші, пояснюю, ми проговорюємо, і ви потім завдання виконуєте самостійно, тому що дещо записуємо, а дещо... А ви виконаєте самостійно. Сем, open your copybook, please. Ходимо до нашого робочого зошиту. На сторіночці другій, будь ласка, ми відкриваємо і дивимося. Welcome, sing a song. Тема точно така сама, як в нашому підручнику. І дивимося, будь ласка, на першу вправу. Look and write. І так, перша вправа – look and write. Та запиши. Необхідно відпрацювати ті слова, які ми з вами вчили на початку нашого уроку. У нас слова, на початку нашого уроку. Давайте ще раз їх прочитаємо. Pretty, long hair, straight hair, curly hair, ugly, big nose. Big nose – це що у нас? Великий ніс. Ugly. Це не гарненька. Curly hair – це у нас які? Кучеряве волосся. Straight hair – це у нас пряме волосся. Long hair – це довге волосся. Pretty – це у нас гарненька. Long hair – довге волосся. Straight hair – пряме волосся. Curly hair – кучеряве волосся. Ugly – потворний. Big nose – великий ніс. Зараз, будь ласка, ми будемо з вами по порядку. Ось дивіться, у нас є 6 речень. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 6 у нас з вами є слів. Перше слово long hair, слово сполучення у нас уже записано. Далі, друге, 6. Яка вона, пригадуйте? Негарна. Негарна. Як буде негарна? І так, she has got Яка вона? Як буде негарна? Ну, як? Не англійською мовою, як буде? Агли, агли. Отже, дивимося, з'являється у нас циферка 2, і ви записуєте речення ось на рядочку пустому агли. Я вас дуже прошу, давайте, час іде, у вас через 10 хвилин починається наступний урок. Не розтягуємо, бо будете самостійно виконувати. Аністаліна, нічого не поняла, тільки що. Колечка, тому що сонечко треба слухати. Друге речення, she's ugly, вона повторна, потворна. Отже, оце слово ми записуємо в пустий рядочок. Швиденько, зайчики. Далі, наступне. Ось, необхідно писати у цей геп, у цей пропуск. Отже, he has got curly hair. Він має яке? Кучеряве волосся. Отже, волосся. Це слово ми записуємо там, де хлопчик з кучерявим волоссям. Слово сполучення. Далі. Давайте записуйте швиденько. Curly hair. Вимкніть звук, будь ласка. Далі, четверте речення. Ну, давайте подумаємо. He has got a... Як ви думаєте, що буде в нас четверте? Big nose. Правильно. Big nose. У нього великий ніс. Записали. Big nose. Великий ніс. Ви встигаєте? Так. Перед вами все це є, будь ласка. Так. Окей, п'ята. Вона гарненька. She is pretty, вона гарненька. П'ятому реченні доповнення. She is pretty.
Є і останнє. Straight hair. У нього пряме волосся. He has got straight hair. Він має пряме волосся. Все, будь ласка. Ні. Ну, у вас зошиток є, ви записуєте, тому що вже відео перейшло далі. Straight hair. Останнє. Це у нього яке? Пряме волосся. Останнє свого зошитка запишіть. Яна Сергеївна. Що? Що на п'ятом? Коль, я не можу це відео повернути назад, тому, будь ласка, п'яте у нас що? Pretty, вона гарненька. Перше слово, pretty. Pretty. Не pretty, а pretty, вона гарненька. А останнє, straight hair, пряме волосся. Окей, okay, look at the exercise 2, our copybook. Дивимося, будь ласка, на вправу другу в нашому зошитку. Нам потрібно зараз, ми тільки що з вами повторювали правило, коли ми вживаємо частки have got, has got. Якщо ми можемо, наприклад, слово або ім'я замінити за іменниками I, you, we, they, he, she, it, то ми можемо з вами правильно вибрати що? Правильне слово і правильно правильне дієслово. Отже, Stacy. Подивіться, Stacy have got, has got brown eyes. Обведено у нас has got. Чому? Тому що слово Stacy, точніше дівчинка ім'я, так, ми можемо що? Замінити за іменником яким? Чому ми можемо замінити? Тому що, чому? Тому що ми можемо замінити Stacy за іменником яким? Ну, Стейсі, правильно, це ім'я дівчинки. А дівчинка, як ми можемо сказати у третій особі? Has got. Ну, я розумію, що has got, але як ми можемо замінити ім'я дівчинки, Стейсі, на третю особу однини? She. She, вона, правильно. She has got brown eyes. Вона має карі очі. Будь ласка, будьте уважні. Друге. Doug have good curly hair у Брайана. Отже, дивимося, Brian and Duke have чи has? От дивіться, Brian and Duke. Тобто, Brian, тобто два хлопчики. Яким займенником ми можемо замінити ці імена? По-іншому. We. I, you, we, they. Яким із цих займенників ми можемо замінити їхні імена? Have got. Я запитую займенники, я не запитую зараз, яке дієслово виділене. Я запитую займенником, яким ми можемо замінити імена хлопчиків. Brian and Doug. Або, наприклад, Коля і Глеб. По-іншому, як я можу сказати? Глеб і Коля. Коля, ні. Не умнічай, Коля, пожалуйста. Коля і Глеб мають кучеряве волосся. По-іншому, як я можу сказати? Boy. Ну, а boy, якими словами? Boys. Це множина. Значить, яким займенником я можу замінити? Boys, curly hair. Я питаю слово boys, яким я можу займенником замінити? I, we, яким займенником? Як будуть вони англійською мовою? You. Вони. We. Угадуємо. Давайте, хто ще? Давид, як будуть вони англійською мовою? We. They буде. Тобто замість, от, наприклад, імен хлопчиків, ми могли сказати they have got curly hair. Вони мають, будь ласка, включайтеся, вони мають кучеряве волосся. Кучеряве волосся. Чому have got? Тому що Brian and Duke – це мужина. They. Одним словом, запам'ятайте, я кажу займенники, займенник у множині, they. Дивимося далі, my dog, а пригадуйте, я тільки що говорила, третя особа однини, he, she, it, будьте уважні, my dog have got, have got a long tail, моя собака має довгий хвіст, будь ласка, давайте подумаємо. Has got. Чому has got?
Тому що тварин ми заміняємо займенником третьої особи однини. Eat. Eat. It has got a long tail. Мого песика довгий хвостик. Мій песик можна замінити займенником it. А після he, she, it ми пишемо дієслово have у формі has. Будь ласка, ці правила ще раз прослухати і запам'ятати. Четверте, дивимося. I, я. З яким дієсловом вживається? Have got чи has got? Long hair. Я маю довге волосся. Have got. Have got. I have got long hair. У мене довге волосся. Greg. З яким займенником ми заміняємо ім'я хлопчика? Greg. Has got. Таша, займенник. I, we, you, they, he, she, it. Я запитую, яким займенником ми можемо замінити ім'я хлопчика Грег? He. He. А якщо у нас з вами займенник третьої особи однини he, то ми знаємо, що він вживається з якою часткою? Has got. Молодці, has got straight hair. Тобто Грег має пряме волосся. І останнє, you. Ми знаємо, I, you, we, they вживається із дієсловом have got. Запам'ятайте, you. Have got green eyes. Ти маєш у тебе зелені очі. Або ти маєш зелені очі, або у тебе зелені очі. Всі встигли обвести? Так. Добре. І останнє завданнячко, це ваше завданнячко самостійне, яке ви виконуєте вдома. Read and match color, then color. Вам потрібно буде прочитати пояснення і з'єднати стрілочками до малюнків. У вас є this is snake, this is shark, this is boy, this is girl. Тобто і є пояснення, тобто опис тієї чи того чи іншого предмету, який зображений на малюнку. Вам потрібно з'єднати з правильним малюночком. І потім ці малюночки розфарбувати. І розфарбувати. Все. Будь ласка, на цьому наш урок сьогодні закінчується. Ваше, будь ласка, домашнє завдання. Ви ще раз по відео прослухайте, будь ласка, правило, граматичне правило, коли ми говоримо і вживаємо have got, коли ми вживаємо has got. І вдома потренуватися. Пригадати ще раз займенники I, we, you, they, he, she, it. Сторінка 9 по підручнику. Ой, сторінка 7 по підручнику. Будь ласка, ще раз повторити правила. Pretty, ugly, straight hair, curly hair, long hair, purple. Будь ласка, ще раз їх повторити і запам'ятати. І вправа 3 на сторіночці 2 по робочому зошитку. Окей, children. Close. Яна Сергіївна. Lessons are over. Що? Я вчора на